Олексій, що вклав медиків у лікарняні ліжка, депутатська втеча від патрульних та освідчення коханій просто з театральної сцени. Про це та більше вже за мить розповім вам у «Віка-підсумках» у студії Ірина Малюкова. Вітаю! У Каневі пацієнт на підпитку уклав на лікарняне ліжко двох медиків швидкої. Лікарі приїхали на виклик чоловіка, аби допомогти, натомість отримали струс мозку. Побиття фельдшерів продовжилося й у лікарні, навіть у присутності правоохоронців. Причини такого конфлікту дізнавалися мої колеги. За майже 30 років роботи фельдшер швидкої вперше сам втрапив на лікарняне ліжко. У нейрохірургію чоловіка відправив його ж пацієнт. Останній потелефонував у 103, бо його буцімто збила машина. Видимих ушкоджень, кажуть медики, у пацієнта не було. Однак того все ж вирішили доправити до лікарні. Чоловік почав конфліктувати ще в кареті допомоги. У приймальному відділенні пустив у хід кулаки. Він мене за шию і звалив на пол. І почав гемсегати. Неожиданно. Ударився я об стіл головою. Потім вже ж фельдшер, напарник і міліціонер розтягли, відтягли його. Це фрагмент відео з лікарняної камери спостереження. До цього моменту конфліктний пацієнт уже встиг побити медика. Аж тут несподівано наніс удар в голову другому фельдшеру. В обох діагностували струс мозку. Постраждалі переповідають, заспокоїти забіяку не могли навіть полісмени. Це їхня робота, пацієнти вбиті, вони не були присутності. По протоколу ми не маємо права це все робити. Це робота поліції. Тим більше мати була. Була його мати, от і прийшла. Мати. На нього не повпливала мати. Зараз в приймальному відділенні кипить робота. Про інцидент в медзакладі намагаються не згадувати. Головна лікарка телефоном повідомила. Ані коментарів свідків, ані відео з камер журналісти не отримають. Ми можемо надати вам це відео, я консультувалася з юристом. Тобто ви його можете взяти в слідчих органах. А у вас зараз є ті люди, які знаходились той день на зміні? Люди здали зміну і знаходяться вдома. Буйним пацієнтом виявився син голови сусіднього з Каневом села Пшенички. Місцеві кажуть, керманич села вже навідувався в лікарню. Його ж на робочому місці не застаємо. Обидва постраждалих фельдшера уже написали заяву до поліції. В канівському відділі, поки немає судмедекспертизи, відкрили кримінальні провадження за фактом нанесення легких тілесних ушкоджень. Водночас неспокійний пацієнт теж вирішив скаржитись на медиків у поліцію. Написав, що тілесні ушкодження йому нанесли працівники швидкої допомоги. Також вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Основним доказом побиття може стати запис з камер спостереження. Поліція вже вилучила відео та направила на експертизу. Якщо провину неспокійного пацієнта доведуть, йому загрожує штраф або невеликий умовний термін. Тікав від патрульних та відмовився проходити освідування на вміст алкоголю у крові. У Каневі полісмени затримали депутата облради Віталія Чміля. Свободівець саме рухався нічним містом і відмовився зупинити авто на вимогу правоохоронців. Доїхавши додому, обранець полишив автівку і намагався зайти до квартири. Побіля під'їзду його й наздогнали полісмени. Уже всередині депутат засперечався із людьми в погонах. Аби заспокоїти обранця, патрульні з силою доправили його до райвідділу поліції. Там на Віталія Чміля склали аж 3 протоколи про адміністративне правопорушення. Сам же затриманий депутат свою провину визнає, однак виправдовується, поводився агресивно, бо злякався поліції. Мовляв, підозрював, що це чиєсь замовлення. Натомість факт алкогольного сп'яніння коментувати поки відмовляється лише опісля постанови суду. Нині ж, каже, готовий нести відповідальність за свої дії і навіть скласти мандат, якщо так вирішать свободівці. Голова ж обласного осередку Юрій Ботнар повідомляє, нині триває внутрішньопартійне розслідування цієї події. За його результатами й вирішить долю непокірного поліції депутата. Це явна підстава на мене, явне замовлення, тому що мене вели від самого кафе, де я сидів. Можливо, б мені підкинули в карман якісь наркотики. Така поведінка була в якійсь мірі, скажімо, можливо, неадекватна. Від догани і до складення мандату. Виключення з партії, можливо. Це варіант. У Черкасах невідомий влаштував криваву розправу над 16-річним школярем. Зловмисник не порозумівся з неповнолітнім в одному з розважальних клубів міста. Словесна перепалка закінчилася ножовим пораненням. Медики дитячої обласної лікарні кілька днів боролися за життя хлопця. Про кривавий відпочинок більше у викладі нашої команди.
Болить чуть-чуть. А так. Терпім. Хірург із ювелірною обережністю оглядає 16-річного Кирила. Навіть найменші рухи для хлопця небезпечні. Виявлено ушкодження, ножове поранення нижньої частки лівої легені з продовжуючим кровотечею. Так, для підлітка завершився похід до розважального клубу. Юнака почала займати компанія значно старших чоловіків. Тоді конфлікт ніби вдалося залагодити розмовою, пригадує хлопець. Ну, один із них не успокоївся, ну, почали йти за мною доганяти, толкати, роздворачувати, дергати за руки. Після двох ударів, ну, я там поскользнувся, упав. Ну, по-моєму, в цей момент достав нож якраз. Ну і ударили. Зловмисник одразу втік, Кирило ж у шоковому стані навіть не одразу зрозумів, що його поранили. Я розвернувся, вже йшов на таксі, зрозумів, що це боліт, або що це тече, посмотрів, ну, кофта в крові. Тоді хлопець почав просити допомоги перехожих. Юнака в критичному стані доправили до дитячої обласної лікарні. Хірурги кажуть, усе могло б скінчитися трагічно. Могло б закінчитися там безпосередньо на місці отримання травми, тому що органи дуже... Рядом серце от, і легеня, то шансів могло бути ніяких. Батьки постраждалого коментувати будь-що на камеру відмовляються. Кажуть, усі сили кинули на спільні з поліцією пошуки зловмисника. Його, додають уже правоохоронці, затримали за кілька днів після інциденту. Нині вже оголосили про підозру. Поліція встановила особу, яка вчинила дане кримінальне правопорушення. Ним виявився житель Полтавщини, йому 29 років. Санкція даної статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Затриманий у всьому зізнався, однак подробиці переповісти не може, бо в момент різанини, мовляв, був на підпитку. Життю ж Кирила вже нічого не загрожує, та попереду в юнака щонайменше місяць реабілітації. Розповідає про те, що він буде вже готуватися до ЗНО, і ці всі вечірки він більше не буде відвідувати. Троє на лікарняних ліжках інфекційної лікарні, ще з десяток хворіють вдома. В одній із груп Черкаського дитячого садка, ймовірно, потруїлися діти. Нині дошкільний заклад перевіряє спеціальна комісія, а інфекціоністи з'ясовують, від чого саме занедужала малеча. Натомість вихователі коментарів уникають. Версії батьків, лікарів та освітніх посадовців збирали наші кореспонденти. Температура під 40 та всі симптоми харчового отруєння через біль у животі дворічний Нікіта перестав плакати лише напередодні. Нині біль зник, температура знизилася. 11:40 нянечка сказала, що він, вибачте, що він дуже хоче спати. Вона каже, ви його пізно поклали спати. Я кажу, та ну ні, вже йому, мабуть, було б дуже погано вже після цього омлета. Була рвота, був понос, була температура. Жінка припускає, саме через яєчню на сніданок занедужали діти. Через стресові хвороби малюка батьки вирішили перехворіти вдома, а не в лікарні. Пригадують, за кілька місяців це вже друге отруєння. Це випадок особисто в нас не перший, це випадок був у грудні, в кінці грудня, перед нашим утренником, перед 22 грудня. У нас був понос, у нас була температура, ми здали аналізи в третю дитячу на Конєва і нам виявили... кишкову паличку. Із такими ж симптомами напередодні ушпиталили трьох малюків із групи Нікіти. Про точний діагноз, мовляв, говорити рано. Попереду ще лабораторні обстеження. Нині лікарі щосили намагаються нормалізувати стан дітей. Всі середньої важкості, всі отримали інфузійну терапію. Ну, десь так до ранку якраз інфузійна терапія закінчилась. Ну і на даний момент всі почувають себе в більш задовільному стані, тобто загрози для життя цих дітей немає. Саме на трьох ушпиталених дітях і акцентують увагу вихователі садка. Мовляв, більше і не похворіло. Версію ж харчового отруєння категорично відкидають. Коментувати ще з журналістам не хочуть. Три дитини в інфекційній лікарні. Офіційно, яка зараз наповненість цією в садочку? Скільки дітей прийшло сьогодні? Куди? У садочок. Я все надаю офіційну інформацію до департаменту освіти. Туди звертайтеся. До побачення. Водночас до нас звертаються батьки інших дітей із цієї групи, які теж занедужали. Мати дворічки спростовує версію про трьох хворих. Прийшли ми додому, лягли ми відпочивати, спати. Все нічого, все нормально, але години 3-4 ми прокинулися від того, що дитина вже рвала. У нас ситуація з коксакі, дуже дітки хворіли, дуже ми лежали, в нашої групи дітки лежали.
У департаменті кажуть, попри все, група сьогодні на навчанні, хоч і присутні в ній лише четверо вихованців із 13. Ми обдзвонили всіх дітей і всіх батьків, то повідомили, що у деяких дітей була рвота, а деякі діти просто не прийшли в садочок. Зараз здають всі аналізи, роблять огляди, і, скоріше за все, що це вже по першій дитині закінчують обстеження, і там це ротовірусна інфекція. І переповідають дитяче меню того дня. Вранці був паровий омлет запечений, картопляне пюре з молоком та вершковим маслом, салат з капусти зеленого рожку, чай з лимоном, батон з маслом, вершковим, мандарини. Саме сніданкові яйця під підозрою батьків. Нині триває спецперевірка в садочку. Її результати обіцяють повідомити вже за тиждень. Онлайн-платформи, мобільні додатки та інтерактивні уроки. Черкаські школярі готуються до зовнішнього незалежного оцінювання із сучасними оновами. Для полегшення життя абітурієнтів створили новий сайт та додаток. Як усе працює та чи корисні нові блага для учнів, мої колеги розкажуть. У шкільних коридорах, на прогулянках і в маршрутках. Аби розпочати підготовку до ЗНО черкаським школярам, нині варто лише відкрити один із кількох мобільних додатків. Кажуть, це полегшує їм освітнє життя і значно економить час. Як в маршрутці їду, як вдома знаходжусь. Це удобно. Там все упорядковане, все розказується детально, показується в картинках. Не потрібно там шукати, знаходити в книжках це. Все є на одному місці. У такому форматі, переповідають майбутні випускники, готуватися зручніше, адже автори вже скоротили лекції до найголовнішого. Книжки потрібні, але вони дуже розкрито дають відповіді, тобто немає тої конкретики, яку дається на ЗНО. Тобто потрібно тоді буде більше прочитати книжок, а так є окремі конспекти. Та вчителі кажуть, такі ноу-хау не завжди корисні, адже учні намагаються з кожного додатку підчитати хоч потроху. Як наслідок, не завжди витримують обсяги інформації. Сучасні діти, з свого досвіду скажу, це діти такого, знаєте, досить такого швидкоплинного запам'ятовування. І величезна кількість цього простору, який з'явився, призвело того, що вони, мабуть, якісь елементарні речі починають забувати. Подивимось карту, дивимося походи, які київські князі. Ні, дивиться, і тіль. Олега і Святослава. Це вже пан Андрій інтерактивно готує майбутніх випускників до цьогорічного ЗНО. Окрім того, що проходять тести минулих років, створюють навіть власні вправи. Так, учитель історії на одному з онлайн-порталів розробляє завдання для своїх учнів. Я їх підібрав за програмою, можемо їх переглядати, в чому полягає специфіка завдання, перевірка, да? Визначити, правильно, неправильно, хоп, а неправильно. Да? Тобто ми підходимо, можемо працювати. От Симон, хто це у нас? Петлюра. А оце правильно. Окрім мобільних додатків та прогресивних вчителів, 11-класники навідуються ще на різні сайти підготовки. Кожен складається з навчальних модулів, розроблених за програмою ЗНО. На ресурсах розміщені відеоуроки, конспекти та тести. Наприклад, перша тема – це календарно-обрядові пісні. Їх включають, тобто ти слухаєш, дають якусь теоретичні відомості. І потім дають по цьому відео тести, тобто для закріплення цього матеріалу. Аби полегшити вже подальше життя майбутніх абітурієнтів, цьогоріч запрацював аналог інформаційної сторінки сайту Українського центру оцінювання якості освіти. Тут знавці зможуть переглянути календар тестувань та власні результати, але лише після отримання сертифікату про реєстрацію на тестування. Це, пояснюють, зменшить навантаження на основний ресурс і його гальмування. Збитки у півсотні тисяч гривень. Так завершилася поїздка для містянки Юлії Фомічової із Черкас до Харкова. Вийшовши з маршрутки, жінка залишилася без багажу. У ньому – документи, телефони та особисті речі. Усе через недбалого водія. Той віддав сумку пасажирки невідомому за 50 гривень. Мовляв, ту просили передати у відповідному пункті призначення. Як відшкодовувати збитки і захистити свій багаж, розкажуть наші кореспонденти. Юлія вирушила автобусом від Черкас до Харкова. Свій багаж передала водієві. Наприкінці поїздки сумки вже не знайшла. До нього підійшов якийсь мужик, але чоловік сказав, ну мені треба темно-синя сумка. Якби
Водій йому каже, там синьої немає, є дві чорні, вам яку, велику чи маленьку? Ну, то каже, давайте маленьку. Це була наша сумка, яку водій фактично за 50 гривень, як передачу, віддав. Збитковість поїздки пасажирка оцінює щонайменше в 50 тисяч гривень. Були телефони, Wi-Fi роутер, зарядні до телефонів і наші документи всієї сім'ї. На цій станції автобуси виїжджають до Харкова. Напарник горе-водія цього маршруту навіть вказати назву фірми-перевізника відмовляється. Зараз документи я дав на переоформлення, навіть їх не бачу. Ви не знаєте, які ви перевізники? Контакти збиткового для Юлії перевізника все ж знаходимо. Там усю вину кладуть на водія. Водитель тут уволен, отак ми розслідували. Він брав сумку, він ставив її, він її приймав. Він за нею повністю відповідає. Горе-водій же спілкуватися із постраждалою пасажиркою відмовляється. Після того, як поліція відкрила два провадження за фактом крадіжки та службової недбалості, кермувальник обіцяв відшкодувати збитки. Нині взагалі не йде на контакт. Алло? Просто поклав слухавку. Да. Щоб уникнути таких випадків, юристи радять обирати вже добре знайомого перевізника. Також обов'язково вимагати квиток, аби за конфлікту довести, що пасажир справді скористався рейсом. Якщо не видають квиток, виникають якісь суперечні питання, я б 10 разів подумав з приводу того, чи потрібно вам мандрувати саме цим перевізником. Він і виконує функцію страхувальну. Так як перевізник має страхувати пасажирів, і за допомогою квитка він це також робить, це доказ того, що ти дійсно перебував в тому маршруті. Да? Якщо ж пасажира спіткала доля Юлії, юристи радять запастися свідками і скаржитися на перевізника до спілки захисту прав споживачів. Тим часом сама Юлія на недбалого водія уже готує позов до суду. Працівники театру засватів, а головна пропозиція – просто зі сцени. Напередодні Дня закоханих черкаський актор освідчився коханій просто під час концерту. Той відбувся в будинку культури імені Кулика. Свідками народження нової родини стали десятки глядачів і наша Олена Фесенко. Пані Олександра вже майже годину насолоджується концертом до Дня закоханих. Поки що дівчина навіть не підозрює, настільки шалено калатає серце її коханого за кулісами. Сьогодні буде подія, да, хвилююсь, руки трясуться, залишилось декілька номерів і вже... Майбутній наречений зізнається, має надію, що сюрприз кохана не очікує. Своє найголовніше зізнання хотів зробити завтра, саме до річниці стосунків, але плани театрала підкоригував графік. Хотів завтра зробити, але враховуючи, що концерт, який присвячений завтрашньому дню, зробили сьогодні, то я роблю сьогодні. Жартома зазначає, хоч відповіді ще не отримав, однак до весілля вже почав готуватися. Це я гроші збирав, це я сьогодні збирав гроші, дівчата. Це на весілля все, все буде там. Друзі та колеги зізнаються, попри вселюдне освідчення знали завчасно. Разом взялися підтримувати і допомагати романтику. Живі почуття на сцені, розумієте, цього не кожен раз побачиш, коли людина по-справжньому плаче, я буду теж стояти плакати, отам, коли все буде відбуватись, з лівого ока буде текти сльоза, але то сльози будуть радості. Чи не найбільше підтримують публічну романтичну ініціативу саме жінки? І мені дуже подобається, що своє сімейне життя він розпочинає саме з такого романтичного моменту, сидячи на колінці, ой, а я секрет не видаю? Сидячи на колінці, простягаючи ручку свою і прохаючи руку у своєї коханої дівчини. Це чудово. Хай буде більше таких моментів, хай наші чоловіки будуть романтиками. Зрештою, вгамувавши емоції, Максим рушає на сцену. І тут такий сюрприз стається. До коханий хлопець спочатку звертається словами її улюбленої пісні. А вже потім на очах у здивованої публіки каже такі омріяні для обох слова. Я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Майбутня наречена не може стримати власних емоцій. Уже згодом дівчина зізнається, почала щось запідозрювати ще під час запрошення коханого на концерт. Мовляв, той надто наполягав на її присутності. І сказав, що приходь навіть сама. Я зрозуміла, казали, що треба йти. Що сама. Я кажу, бери дівчат, бери от, там. Ну, ніхто з дівчат не зміг прийти. Я прийшла, мене провів мальчик на перший ряд. Я вже сиділа в напрузі. Але коли він заспівав пісню свою, «Карі очі, чорні брови», я вже заспокоїлась, думаю, нічого не трапилось. Все стандартно, це можна дихати. Стандартно.
Останній натяк дала її улюблена пісня. Таким публічним зізнанням приємно шокована. Та все ж зізнається, глибоко у серці саме про таке і мріяла. Я дуже люблю театр і, мабуть, десь якась мрія була, щоб це на сцені зробили, так, щоб це було все дуже гарно. Ну і моя мрія збулась. Це круто, це класно. Допоки майбутнє подружжя будує життєві плани, працівники театру ратують за романтику у місті. Мовляв, організувати приємний шок для обранця чи обраниці може спробувати кожен. Це все, чим жила Черкащина цього тижня. Про події прийдешньої п'ятиденки у викладі нашої команди переповім вам уже за тиждень у традиційний для нас час. До зустрічі!